Проконсультуватися із психологом, побудувати кар'єру або отримати поради, як пережити насильство. У Дніпрі відкрили кар'єрний центр для жінок. Хто консультуватиме панянок та як працюватиме вона хаб, дивіться далі. Як знайти себе та що робити далі? На ці та інші запитання допоможуть знайти відповідь соціально вразливим жінкам у «Вонахаб». Фонд народного населення ООН в Україні в Дніпрі вже не перший рік. І до цього ми мали можливість підтримати місцеву владу, щоб був відкритий притулок, кризова кімната, денний центр. І зараз ми радіємо тому, що ми не тільки рятуємо жінок, які постраждали від домашнього насильства, а маємо можливість потім довести їх благополучне життя, саме наснаживши їх економічно. У Дніпрі подібний центр допомоги жінкам відкрили вперше. Сюди звернутись можуть і місцеві, і переселенці з гарячих точок. Кожну жінку індивідуально веде кар'єрна радниця та психологиня. Жінкам шукають роботу, перенавчають та рятують від насильника. Вона ж не мене бить. Пані Марина 2 роки жила в суцільному пеклі. Познайомилась з чоловіком, той увійшов у довіру, а потім почав жінку гамселити. Я вирішила, що дати хороший шанс, ну, за первым ударом в дальнейшем последовали следующие. И тогда я узнала на тот момент, что человек ранее был судим за умышленное групповое убийство. Он отсидел 12 лет. Для таких, як Марина, координаторки хабу готові допомогти будь-коли. Головне покликання проєкту – підтримка жінки з жінкою. Якщо жінці потрібно поїхати з нею на співбесіду, підтримати, потримати її за руку, ми безкоштовно для жінки можемо надати навіть таку послугу. Навіть при рівних умовах роботодавці оберуть на цю посаду чоловіка. То чому? А тому що він, ну так вони часто говорять, а тому що він не народжує, а тому що він не піде в декретну відпустку. «Вонахаб» розшифровується як вільна, окрилена, незалежна та амбітна. Подібні осередки запрацювали вже у Львові, Ужгороді та столиці. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».